Наш девіз. Наше гасло – усі рівні. Маємо людські права. Буде жити Україна, бо душа наша жива. І до перемоги в нас шага. Саме так почалися ігри із представлення кожної команди. Всього було 4 команди та 7 етапів конкурсу. Одним із найцікавіших рівнів було вгадування мелодій та світлин. Ведучими та суддями змагань були поліцейські та працівники відділу у справах дітей. Кажуть, такі заходи покликані покращити знання дітей із справа та допомогти їм зблизитись між собою. Це є інтелектуально-розважальний комплекс, який став метою для дітей, щоб удосконалити свої знання справа, щоб покращити свою самооцінку. Адже для дітей дуже важливо знати свої права і правила поведінки. Діані ігри дали великий досвід. Вона любить право і у майбутньому хоче стати адвокатом чи юристом. Цей день пам'ятатиме ще довго. Найбільше мені запам'ятались мелодії і картинки, це було дуже важко. В голові ці всі мелодії, запам'ятати всі назви, це дуже було важко. Ми готувалися, дві ночі не спали, ходили, репетирували свої представлення, готувалися до цього дуже довго. Перемогу здобула школа номер 1. Команда рада, що добре підготовившись, не підвела сама себе. Їхньою підтримкою були вчителі. Моя команда все-таки підготовилась, не підвела ні наших керівників, ну і самих себе, звичайно. Як такою шоу допомогло перемогти? Вчителі. Дуже вдячні нашій Лілі Романіні і Надії Василіні за хорошу підготовку, за організацію нас всіх. І просто за те, що вони нас підтримували і вірили в нас, навіть так, як ми не вірили самі в себе. Схожі заходи відбувались у різних містах України, мали різні сценарії. Але об'єднали школярів, які по-справжньому цікавляться законом і правом.